Чергова аналоговнєтна техніка «Москолоти» палаєм. Військові контррозвідники СБУ вогнем розібрали на гвинтики бойову машину підтримки танків «Термінатор-2». Для цього знадобилося кілька ударів дронів «Камікадзе». Окупанти намагалися витягти свого підбитого «Термінатора» танком, але українські оборонці поцілили також і його. Прифронтові містечка і села під постійним ворожим вогнем. Мирні жителі, які не хочуть покидати своїх домівок, продовжують мешкати у підвалах, у містах, які російські війська перетворили на привидів. Попри це, щоразу, ризикуючи життям, сюди ще заїжджають поліцейські екіпажі білих янголів. Вони вмовляють людей евакуйовуватися і не приховують, що наступного рейсу може вже не бути. Евакуація та життя під постійними обстрілами. Наша знімальна група разом із поліцейськими відвідала Красногорівку та Новомихайлівку. Приїжджаємо до міста Красногорівки, в зону бойових дій, там, де зараз загострення проходить, щоб евакуювати цивільного до лікарні. Майже впритул до Красногорівки проходить лінія фронту. Місто перебуває під постійними обстрілами. За 4 кілометри звідси вже окупований Донецьк. Їдемо з поліцейськими. Вони щоденно патрулюють місто. І мало не єдині, хто не залишає наодинці людей, які не виїхали з Красногорівки. Зараз загострення пройшло. Там окупаційні війська, скажімо так, по тому напрямку наступають. І після того, як загострення пройшло, багато ми вже людей за оці 3-5 днів евакуювали. Евакуювали і до Дніпропетровської області своїми силами, і до Покровська. Кремлівські ракети і снаряди щодня нищать будинки та інфраструктуру. Поліцейські опрацьовують кожне звернення місцевих. Фіксують руйнування, розбирають завали, гасять пожежі. На їхніх плечах і евакуація та доставка гуманітарної допомоги. Найголовніше – питної води. Постачання в Красногорівці в частині міста є, і це, скажімо так, єдине благо, що може бути. Велика проблема – це питна вода. Ми під'їжджаємо до будинку чоловіка, якого поліція мала доправити до лікарні. Щоправда, йому стало краще, і від евакуації він відмовився, побоюючись, що не зможе повернутися додому в Красногорівку. Попустила. Спасибо, конечно. Ви нормально себе почуваєте зараз? Да. Все добре? Да. Білі янголи мають іще один виклик. Потрібно евакуювати літню жінку з Новомихайлівки. Селище, в якому вже немає життя. Повністю знищені інфраструктура і цивільна забудова. З Новомихайлівки майже всі місцеві виїхали, але тут досі лишається менше 10 осіб. Лінія фронту проходить за населеним пунктом у полях. Утім, росіяни продовжують нищити село. Дядь Валь, що забирати? Здравствуйте. Давайте, що брати? Ви готові вже? Що забираємо? Дядь Валь. Вещі є. А що забираємо? Да я ще не все забрала. А зараз поможемо. Давайте ми поможемо. Давайте. Жінці допомагають збиратися. І військові, які за нею доглядали, і поліцейські. Пані Валентина мішок за мішком пакує пожитки. Їй важко прощатися зі своїми речами. Розуміє, додому вже не повернеться. А там тоді сложу. От це обов'язково. Вона на днях каже, що треба якби виїжджати, бо погано себе дуже почуває. Треба їсти, то ось весь час носили. Не хотіла нікуди ж не їхати, нічого. Пані Валентину прийшла провести сусідка. Олена розуміє, виїжджати доведеться і їй, але каже, хапається за останню надію. А так ото й справляємося. Тікаємо, в погрібі спимо. Оце ось баба Валя, так я взагалі не знаю, як вона тут. Я хоч там через дорогу живу, але в погріб бігаю. З погріба не вилазиш. Оце 3 дні назад було так теж. Вікон нема, двері всі отак перекосилися, все. Місяці під постійними вибухами у підвалі та без зв'язку із зовнішнім світом. Такі реалії у прифронтових населених пунктах. Спокійно зібрати речі Валентині так і не вдалося. Ворожий снаряд поцілив поряд із будинком. Давайте бігом. Бігом, бабка.
Поехали, Рогат. Платье дайте забрать. Какое платье? Какое? Зеленое платье. Я заберу платье, все, бери. Да там на этом. Пошли. Ой. Виїзд для жінки був стресовим, і лише в дорозі вона усвідомила, що виїжджає з рідного селища живою. Боже, я навірно, вже на світ родилася. Що там осталося, скажете Лерці, пусть вона забирає. Хорошо. Пусть усе заберуть. Вже ввечері білі янголи повертаються у відділок, і кожного наступного дня знову їдуть у прифронтові населені пункти, незважаючи на те, б'є російська артилерія чи ні. Євгенія Китаєва, Ганка Кудрявцева з Донецької області, п'ятий канал. І нагадуємо про збір для журналістів, які працюють на передовій, на фронт. Ми їдемо із гостинцями для ЗСУ, і все завдяки вам. Якщо ви маєте можливість, просто відскануйте камерою телефона відповідний QR-код. Долучайтеся, будь-яка сума для нас важлива. Нова хвиля жорстоких зачисток загарбників в окупованому Маріуполі. У місті знову почали зникати люди, каже радник міського голови Петро Андрющенко. Росіяни посилили перевірки місцевих. Цього разу в пріоритеті околиці Маріуполя і приватний сектор. В окупованому і розбомбленому росіянами місті різко зросла кількість силовиків, заявив Петро Андрющенко в етері «П'ятого каналу». Стрімко зросла кількість Росгвардії, яка перебуває в місті, це пов'язано в першу чергу зі зміною із поживленням трафіку через Маріуполь. І з іншого боку, на сьогоднішній день ми точно знаємо, що чергово пішла зміна співпрацівників ФСБ Російської Федерації в місті. І це завжди відбувається одне те саме. Коли проходить зміна складу, який має боротися з українським рухом опору, з нашими проукраїнськими людьми, починається завжди одне те саме, тобто посилення режиму. Російські удари по Запоріжжю є воєнними злочинами. Міністерство закордонних справ Франції засудило атаки окупантів по українському місту. Переконані, ворожі ракетні удари не мали жодного військового значення. Загарбники свідомо били по цивільних об'єктах, зокрема по житловій зоні. Москва відкрито порушує норми міжнародного гуманітарного права. Всіх причетних до варварських ударів необхідно притягти до відповідальності, наголосили у французькому МЗС. Міжнародне правосуддя не повинно стояти осторонь. 10 серпня росіяни випустили по Запоріжжю ракети, поцілили готель. У наслідок ворожої атаки загинула одна людина, 18 поранені. Серед них 4 дитини. У Парижі вкотре пообіцяли надалі підтримувати Україну. Лише безпекова допомога та зміцнення ППО гарантують захист українців, мовиться у повідомленні. Україна спробує виключити Ізраїль із формату «Рамштайн», повідомляє видання «Київпост» із посиланням на джерело УРНБО. Київ не влаштовує політична позиція Тель-Авіву, яка схожа на проросійську. Від початку великого вторгнення Ізраїль не надав реальної військової допомоги Україні, натомість постійно бере участь у зустрічах у форматі «Рамштайн» і залучений до таємних безпекових перемов, і має доступ до критичної для оборони України інформації. Ці дані Тель-Авів використовує у власних інтересах, вважають у Києві. Росія може дізнатися про зміст таємних переговорів. Серед іншого, ізраїльські політики уникають контактів із українськими посадовцями. Українські прикордонники отримали мобільні медичні комплекси від Нідерландів, повідомили у прес-службі ДПСУ. Мовиться про 6 модулів типу РОЛ-1 та РОЛ-2. Союзники також провели спеціальний тренінг для медичних підрозділів України, насамперед, як правильно розгортати і використовувати мобільні комплекси. Модулі повністю відповідають стандартам військової медицини країн НАТО. Вони мають змогу надати медичну допомогу пораненим бійцям у польових умовах. Комплекси оснащені операційною палатою інтенсивної терапії та лабораторією. Ми вже вдруге підтримуємо українських прикордонників польовими шпиталями. Сьогодні надали 2 комплекси РОЛ-1 та 4 РОЛ-2. Також солдати прикордонної служби пройшли вишкіл, як правильно розгортати модулі в бойових умовах, щоб це було швидко та ефективно. Ми познайомилися із розгортанням мобільного госпіталю. Я чесно, щиро вражений його комплектуванням, його можливостями і потутою використання. Ми можемо в автономному режимі, в польових умовах розгорнути повноцінний госпіталь з своєю операційною, передопераційною, палатою інтенсивної терапії, лабораторією, стерилізаційною, приймально-сортувальним відділенням.
Поки що не горять, а лише тонуть. Приморський край Росії потерпає від паводків. Дощі лють уже кілька тижнів. Тамтешня інфраструктура не може стримати стихію. У місті Уссурійськ високою водою зірвало дамбу, яка й мала захищати від повеней.